тренери-заробітчани, я це називаю. Приходить людина на тренування, він крім нього на цей час бере ще 5 чоловік і всіх одночасно тренує, може ще й сам одночасно з ними тренуватися. Існує такий міф, що це є сечогінне, що він там виганяє воду. Навіть самі собі той щоденник ведуть, щось там записують на папірцях, а тренер взагалі собі сидить, бамбук курить чи в телефоні там. Чим можна замінити випади? Деколи може тренер взагалі дати якусь справу, піти десь там каву собі пити на бар, і таке також я бачу. Це єдиний продукт, який має у своєму складі фермент, який розщепляє білок. В чому плюс такого програмного харчування і добре, і скільки коштують тренування. YouTube, вітаю! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі Влад Ідеал Спорт. Сьогодні чергове відео у форматі «Тренуємося і спілкуємося». Я відповім на 3 запитання своїх підписників, а також уже традиційно розкажу про своє харчування, про свою калорійність, ну і деякі цікаві факти зі сфери здоров'я, силових видів спорту. Одним словом, не перемикайтеся, сподіваюся, вам буде цікаво переглядати це відео. Отже, на початок уже традиційно розкажу вам таку цікаву інформацію, щоб ви знали, є такий продукт, фрукт, ананас. І щоб ви знали, ананас – це єдиний продукт, який має у своєму складі фермент, який розщепляє білок, тобто допомагає перетравлювати нам білкову їжу. І фермент цей називається бромелаїн. Отже, друзі, якщо ви цього ще не знали, якщо у вас якісь проблеми з засвоєнням білка, або ви їсте його дуже-дуже багато, вам важко його засвоювати, тому спробуйте додати в свій раціон ананас. Бромелаїн, цей фермент допомагає розщепляти білок. Ну, звичайно, що цей ананас, він має бути включений в вашу калорійність, як ви розумієте, тому що там також, крім цього фермента бромелаїна, є ще і калорії, зокрема вуглеводи. Так, друзі, все. Говоримо далі. Розказую вам про свою вагу тіла, про свою калорійність, про своє харчування. Отже, хто ще не знає, мені вже 53 роки, декілька днів тому, мені виповнилося 53 роки, і вже буде 10 років, як я не використовую абсолютно ніякої гормональної фармакології. Моя ціль – вічна молодість, ніякого старіння, завжди якісне та функціональне тіло, ніяких травм, в міру розвинені силові показники відносно своєї ваги тіла, свого віку, своєї генетики. Ну і наразі я собі поставив цілий рік тримати вагу тіла в межах 65-66 кг. Мій зріст 166 см, тобто зріст мінус 100. І я вже до осені я дійшов до цієї ваги 65-66 кг і вже цілий рік тримаю цю вагу 65-66 кг. Коригую я це все виключно вхідними калоріями, які я підстроюю в тій чи іншій степені під температуру навколишнього середовища, під свою рухову активність, під кількість тренувань, ну і тому подібне. Отже, друзі, на кінець минулого тижня вага мого тіла склала 65 кг 700 г, тобто я вписався у цей свій ліміт 65-66 кг, цей свій коридор по вазі. І наразі в мене був читміл, плюс 200% до калорійності повсякденної. Повсякденна калорійність в мене була минулого тижня 2550 кілокалорій. Тобто я додав 200% калорій, і моя калорійність в цей читміл становила 7650 кілокалорій. В тому числі були в цей читміл, один читміл в 3 читміла. Сподіваюсь, ви розумієте, про що я кажу. Один читміл в 3 читміла я додаю солені продукти. Отже, і в цей читміл, він, як правило, припадає на найбільший цей читміл, 7650 кілокалорій в мене був. Я додав деякі солені продукти, зокрема кетчупи, різні там приправочки, спеції з сіллю вже були. Вони продаються в пакетиках такі. Ну, кетчупи, як ви розумієте, солені також. Ті, що в магазинах продаються. Вони смачні, я нічого не говорю, але вони солені. Так, друзі, і ще в мене була, здається, балик. Я купив такий Глобино, виробник Глобино в магазині АТБ, і він також досить солений, там щось приблизно 3 чи 4 чи навіть 5 грам солі на 100 грам, але я його багато не з'їв, але все одно, як ви розумієте, сіль була присутня
додаткова сіль, додатково підсолені продукти були присутні в раціоні. Отже, в мене вже традиційно 30% білок, навіть в читмілі в мене 30% білок, а також це було 46% вуглеводи і 24% жир. До речі, так само і в попередній читміл, коли в мене було плюс 100% калорійності, я додав, в мене також точно таке саме розподілення було. Так, я з'їв різноманітні смаколики, випив дуже багато солодкої води газованої, як правило, вона була безкалорійна, але там також є деякі калорії, я їх також це все врахував, плюс там шоколадки, печивко, торти, я собі запік картоплю, куряче філе, свинячу печінку, в пакеті, в мікрохвильовій, дуже гарно запік, зі спеціями, дуже смачно було. Також протеїновий десертик такий я собі робив, з солодкого протеїна з кисломолочним сиром і трошки кефіру там було кисломолочного. Одним словом, такий кисломолочний десертик солодкий, плюс, як я вже говорив, печиво, тортики, шоколадки, цукерочки. Одним словом, так гарно відвів душу, насолодився солодким, насолодився спеціями. Дуже мені смачно було. Єдине, що мені я не дуже добре зробив, я дуже пізно почав їсти. У мене було 2 прийоми їжі, оці 7650 кілокалорій. Я перший прийом їжі зробив десь годині в 5 орієнтовно, а другий раз я їв десь година пів 11, другий прийом їжі. Це вже всі ці мої солодкі десертики йшли на другий прийом їжі. І це було трошки забагато для мене, мені було досить важко, і я це як поїв, мене зразу так сильно потягнуло в сон, і прямо там за столиком, і, можна сказати, навіть заснув над тарілкою, вже потім якось перебрався в ліжко. І на наступний день, в зв'язку з тим, що я так змістив оці 7650 кілокалорій пізно на вечір, мені на наступний день було трошки важкувато, який трошки сонний був. Треба ж все-таки, якщо такий більший читміл, десь більше 5000 кілокалорій, напевно, треба зміщати або ділити на 3 прийоми їжі, або якщо 2 мені нормально, в принципі, було. Просто треба було перший прийом їжі трошки швидше почати їсти, там не в 5 годині, а, наприклад, десь 1, 2, а другий прийом їжі десь вже вечором, година 7, 8, і воно би нормально тоді пішло. Не було б такої важкості, і на наступний день я би краще себе почував вранці. Так, отже, що таке зауваження в мене було, якщо ви не, можливо, це комусь пригодиться така порада. І на наступний день після цього читміла, в понеділок вранці, після випорожнення шлунку, я заважив 68 кг 600 г. Тобто за цей читмільний день без фізичної активності і читміл з соленими продуктами я набрав майже 3 кг, а саме 2 кг 900 г. Ну, наразі я залишив на цей тиждень калорійність 2550 кілокалорій, тому що я втримався в своєму коридорі 65-66 кг попередній тиждень. І цього тижня в мене також щоденна калорійність 2550 кілокалорій, 30% білок традиційно, а також 44% вуглеводи, 26% жир. Кого цікавить інформація по грамах, скільки там на кілограм ваги тіла, подивитися в форсованих субтитрах, я десь закріплю їх, щоб ви собі побачили, якщо вас це цікавить. Цього тижня в мене в раціоні гречана крупа, дуже багато різних овочів, в тому числі і картопля. Друзі, не бійтесь, картопля, дуже гарний продукт. Якщо ви в межах калорійності, нічого поганого з вами не станеться від того, що ви їсте картоплю. Також кисломолочний сир досить багато, 600 грам. М'ясного цей тиждень в мене немає. Також кефір, я роблю собі протеїновий омлет з яєчного протеїна разом з овочами. На пательні так запікаю його, щоб добити білкову складову. Так, і цей тиждень в мене немає ні солодкого, ні алкоголю в повсякденній калорійності, а також ніяких спецій. Я освіжаю свої рецептори, щоб потім гарно протестувати на наступний тиждень якусь спецію. Ну, відповідно, в читміл я собі також додам якісь спеції, і солодкі в тому числі, і відчую супер кайф від того, що в мене освіжилися ці рецептори до спецій, до солодкого. Також, якщо вас цікавить моя актуальна форма, вона буде на значку до цього відео, а також я виставляю свою актуальну щотижневу форму в постах Instagram, Facebook, Telegram, а також у вкладці «Спільнота» на YouTube. Якщо вас цікавить, підписуйтесь, слідкуйте,
будете бачити, що форма в мене без змін, завжди супер якісна форма, супер якісне тіло, український Хельмут Штребель. Так, ну наразі сьогодні вранці я зважився, вага мого тіла становила 66 кг 600 грам, це трошки на 600 грам забагато, чим я планую, але в мене ще є 3 дня до неділі. Сподіваюсь, вага опуститься в цей мій коридор 65-66 кг. Ну і вже від цього я буду планувати свій читміл, який в мене буде читміл по кількості калорій на тиждень, ну відповідно, яка в мене буде на наступний тиждень повсякденна калорійність. Чи я залишу цю 2550 кілокалорій, чи трошки додам 50 кілокалорій, чи трошки зменшу, це я вже буду регулювати в залежності, яка буде вага до кінця тижня в мене. Так, до речі, ще хотів вам декілька слів сказати, в чому плюс такого програмного харчування, яке я постійно собі, слідкую, працюю все в програмах зважую, дехто каже, це дуже скучно, це якби, друзі, це для мене взагалі не скучно, я вже настільки до цього звик, це для мене все одно, щоб почистити зуби, я вже просто, це просто звичка, перед тим, як щось їсти, просто зважте собі на електронній вазі, щоб бачити, скільки та грам, відповідно, це все пораховано в мене в калорії, відповідно, це все розподілення білків, жирів, вуглеводів, це все в мене враховано, я просто кайфую від цих процесів, від цього, від приготування їжі, як я це розробляю, як це роблю. Ну і відповідно, я завжди, в чому ще перевага цього програмного харчування, коли особливо ти в балансі калорій або в негативному, в малесенькому дефіциті, в малесенькому профіциті або в балансі калорій. Ти завжди кожний прийом їжі відчуваєш неймовірний кайф від цієї їжі. Ти чекаєш цей прийом їжі і ти відчуваєш насолоду від будь-яких продуктів. Будь-яких продуктів, навіть без спецій, без солодкого. Я завжди, як їм, харчуюся, завжди відчуваю кайф. По факту я їм 2 рази в день, в обід і ввечері. І наразі оцей кожен прийом їжі – це для мене невеличке свято. До речі, забув сказати, кожен день я ще випиваю 4-5 літрів рідини. Відповідно, як ви розумієте, сіль, солені продукти в мене повсякденній калорійності відсутні. Так, отже все, по харчуванню вам розказав, рухаємося далі. Хотів ще з вами поділитися, така цікава, прикольна новина з Австралії. Пенсійна пара забронювала собі і, можна сказати, майже назавжди переселилися на круїзний лайнер. Тобто вони собі забронювали круїзний лайнер. Уявляєте? Настільки велика пенсія в Австралії, що вона дозволяє забронювати собі круїзний лайнер. І оренда цього лайнера їм виявляється дешевша, ніж проживати в австралійській Дідорні. Уявляєте собі, в австралійській Дідорні коштує дорожче проживання, ніж вони собі орендували круїзний лайнер. І вони собі проводять свою пенсію, доживають свій вік на круїзному лайнері. Прикольно, друзі, правда? Як ви думаєте, коли український пенсіонер на свою пенсію зможе собі винаймати круїзний лайнер і проживати пенсію на цьому круїзному лайнері? Як ви думаєте, настане колись такий час чи ні? Напишіть в коментарях. Так, друзі, все, поділився з вами цікавим фактом таким. Рухаємося далі. Відповідаю на перше запитання свого підписника. Отже, перше запитання. Чим можна замінити випади? Так, друзі, що можу сказати? Я вважаю, що рівноцінної заміни випадам немає. Я вважаю випади другою базовою вправою для нижньої частини тіла після присідань і вважаю, що рівноцінної заміни випадам не буде. Випади – це я маю на увазі, коли ви робите крок вперед, або назад, або в бік і повертаєтеся в попереднє положення. Або робите наступний крок. Но більш ефективним я вважаю повертатися в попереднє положення. І я вважаю, що рівноцінної заміни немає. Це друга базова вправа, на мою думку, для нижньої частини тіла. Оці всі різноманітні такі, типу, як їх називають, болгарські випади, коли люди стають на підставочку, або випади в машині Сміта, коли вони просто роблять випад на одній нозі. І якби фактично це просто навіть не випад, а присідання, можна сказати. Присідання на одній нозі, а друга нога на опорі. Ну це трошки не то, випади це, на мою думку, трошки інше, там набагато більше м'язів включається, різних м'язів-стабілізаторів. В тому числі ми стараємося балансувати тіло, це дуже гарно для вироблення рівноваги, дуже гарно працюють абсолютно такі м'язи, які зовсім не задіяні, коли ви робите якісь такі болгарські випади, типу присідання на одній нозі, або в машині Сміта, я бачу, дехто робить, такі також типу присідає якби на одній нозі і вважає, що це випади. Ні, друзі, це не випади. Випад – це коли ви робите з вільною вагою, випад, крок вперед, потім наступний, або повертаєтесь назад. І я вважаю, що замінити їх нічим не можна. Нічим. Це абсолютно такий
ну як би вам сказати, оригінальний рух для нижньої частини тіла, і рівноцінної заміни, я вважаю, йому немає. Ці випади можна робити як з акцентом на квадріцепс, коли у вас коліно тікає вперед, так само з акцентом на біцепс стегна, коли у вас коліно не тікає вперед. Звичайно, в будь-якому випадку буде працювати і квадріцепс, і біцепс що так, але ми просто зможемо зміщати акценти. Я, до речі, роблю випади кожен тиждень. Один тиждень я роблю випади з акцентом на квадріцепс, другий тиждень я роблю випади з акцентом на біцепс стегна. І вважаю, що замінити їх нічим неможливо. Я знаю, що багатьом це не подобається, тому що їх насправді так досить важкувато робити. Дехто боїться їх робити, тому що, мовляв, ризик травми є. Друзі, все дуже просто, треба просто дуже повільно підходити до збільшення робочої ваги в цих випадах, починати взагалі без ваги і потім поступово збільшувати. Ну і відповідно старатися не перевищувати оцю таку вагу, де ви можете травмуватися. Це все ви робите методом проб і помилок. Це так не можна вам сказати. Де, наприклад, я присідаю, зараз в мене робоча вага в присіданнях орієнтовно 90, 85, 90, 95 до 100 кг я присідаю зі штангою на спині. Відповідно, випади в мене зараз орієнтовно десь в районі 55, здається, якщо я не помиляюся. Десь 55 до 60 кг. Тобто, щоб ви зрозуміли, це фактично, якщо ви будете робити випади до половини вашої робочої ваги в присіданнях, думаю, нічого поганого з вами не станеться, ніяких травм ви не отримаєте. Просто, треба повільно до цього підходити, як я вже говорив. Поступово додавати робочі навантаження, ніяких травм не буде. Але вправа дуже-дуже суперефективна, я дуже її поважаю, рекомендую всім її робити, даю практично майже всім клієнтам своїм. Звичайно, є дехто, хто не хоче їх робити по тих чи інших причинах. Як правило, по тій причині, що це досить важко робити. Їм чомусь, не знаю. Не дивлячись на те, що я їм даю взагалі без ваги, взагалі вони відмовляються це робити, є в мене пару таких клієнтів, але це їхній вибір. Всі остальні роблять, всі остальні задоволені. До речі, майже завжди після випадів я відчуваю кріпатуру в м'язах. До речі, там, що в випадах на квадріцепс, що в випадах з акцентом на біцепс стегна, завжди дуже гарно працюють сідничні м'язи. До речі, це набагато ефективніше, чим вішати манжету, як дівчата роблять, і робити там по 1000 махів в кросовері на сідничні м'язи. Краще зробіть випади, це замінить вам любі оці 1000 махів в кросоверах. Все, друзі, по випадах вам розказав свою думку, рухаємося далі. Друге запитання. Знову про калій. Знову мене запитали про калій, я вже десь там в попередніх відео розказував про калій. Знову, мовляв, існує такий міф, що це є сечогінне, що він там виганяє воду. Друзі, це помилка. Ніякої води калій не виганяє. Калій – це антагоніст натрія. Там є такий калій-натрієвий насос, так званий. У мене є десь відео по цій темі. Можливо, я десь прикріплю посилання зараз, підказочку. Ви собі, якщо вас цікавить, можете перейти глянути, де я більш так з наукової точки зору розказую, показую всі ці процеси, як це відбувається. Якщо коротко, на хлопський розум, так би мовити, то механізм такий. Калій тримає воду в м'язах, натрій тримає воду під шкірою. Якщо ви їсте калій, значить вода в більшій степені затримується в м'язах, якщо більше калія, а менше натрія. Якщо більше натрія, то більше води під шкірою і менше води в м'язах. Але як сечогінного ефекту, як такого, калій немає. Зрозумійте це. Це не є якийсь там діуретик, не є діуретична речовина. Він сам по собі не буде вам виганяти воду. Тобто в будь-якому випадку, якщо ви просто з'їсте калія, умовно кажучи, ви більше пісяти від цього не будете. Не будете. Просто цей калій зажене вам воду в м'язи, і вам буде візуально здаватися, що ви виглядаєте більш якісніше, більш сухіше. Але насправді просто ця вся вода піде в м'язи і наповнить їх. Відповідно, натрія буде менше під шкірою, буде менше води під шкірою. Але ще раз наголошую, калій – це не сечогінне, це не діуретик. Він не буде вам виганяти воду. Якщо ви хочете, щоб у вас виганялась вода, і ви не хочете використовувати діуретики, ви повинні пити завжди багато води, друзі. Як ви п'єте багато води, от іменно коли ви п'єте багато води, вода – це і є природній діуретик. Якраз ви п'єте багато води, багато ходите в туалет, виводите надлишкову рідину. Тому отакий от механізм про калій. До речі, ще треба наголосити,
Звичайно ж вам потрібно обмежити солені продукти, натрій, не їсти солені підсолені продукти, типу всякі ковбаси, сосиски, тараньки, кетчупи і різні солені продукти з магазину і не підсолювати собі їжу. І якщо ви не будете вживати натрій, доданий в їжі, повірте, цього натрія, що ви будете вживати продукти харчування, його цілком достатньо, щоб задовольнити потреби організму в цьому мінералі натрію. Тому, якщо ви будете пити багато води, не будете їсти солені підсолені продукти, не будете вживати додатковий натрій, у вас завжди буде присутній оцей діуретичний ефект, у вас завжди буде мало води під шкірою. Відповідно, якщо ще додасте калій, цей калій зажене цю рідину, що у вас буде м'язи, і ви будете дуже-дуже гарно виглядати, дуже таким наповненим. М'язи наповняться рідиною трошки, там глікоген може затриматися, відповідно під шкірою менше води буде, і ви будете дуже мати такий гарний, рельєфний, м'язистий вигляд. Але, знову ж таки, ще раз наголошую, сам по собі, дехто нічого не міняє в своєму харчуванні, в питному режимі, просто їсть калій і надіється, що це вижене якусь воду. Ні, цього не буде, друзі. Калій – це не діуретик. Тому якось так, друзі. Сказав вам свою думку про калій, рухаємося далі. Останнє запитання. Такий мій дописувач на Ютубі, підписник чи ні, не знаю, запитав, Андрій Кобрин звати його, запитав, добре, і скільки коштують тренування? Так, друзі, розкажу вам трохи про своє тренування, як я їх проводжу. Я їх проводжу зовсім не так, як проводить 99% любих тренерів. А це абсолютно не такі тренування. По-перше, на кожного свого клієнта я заводжу собі папочку на комп'ютері. Перед кожним тренуванням я розсідаю вдома, і в мене може йти 30 хвилин на кожного клієнта. Я розробляю індивідуальну програму тренування, саме конкретно на це тренування, що має бути на оцей день. Ми складаємо, я розбиваю спліт по групах м'язів. Потім в мене є на комп'ютері перелік всіх вправ, які я вважаю ефективними, які ми можемо робити в нашому залі, а також менш ефективні. Вони в мене в окремій підкатегорії йдуть, які я даю трохи рідше. В основному ми працюємо з ефективними базовими вправами, які можна робити в нашому залі. Відповідно, я аналізую, які вправи ми давно робили, які бажано би зробити, як ефективно їх підібрати, дивлячись, які в клієнта цілі, на які м'язи він хоче акцентувати. Якщо не хоче ніяких акцентів, просто функціональне тіло якісне, не старіти, значить я вже на свій розсуд роблю собі оце все, розробляю цю програму, коректую вагу робочу. Тобто клієнт каже, ми робимо з цією вагою, ми додали вагу, я фіксую цю дату, з цієї дати у нас йде оця вага. Потім, якщо людина хоче додати, або я бачу, що йому дуже легко, я стараюся додати цю вагу, знову фіксую цю дату. Відповідно, дуже часто я це не роблю, як ви розумієте, щоб людина не травмувалася. Тобто ми, так само, до речі, як і собі я це все роблю. Тобто ми дуже поступово додаємо вагу, щоб людина не травмувалася. Отже, як ви розумієте, це, як більшість тренерів, я не працюю. Десь там з голови собі згадує, деколи людина приходить на тренування, а тренер його питає, а що ми робили в наступний раз, а з якою вагою ти робив це минулий раз. Такого в мене немає. Все зафіксовано, складений план тренування, він роздрукований або в електронному вигляді, і ми працюємо по цьому плану. Кожен тиждень я стараюся змінювати частину вправ, частина якась залишається, щоб закріпити цей рух, нервово-м'язевий зв'язок в цьому русі, щоб більш підібрати точніше вагу і рухаємося далі. Постійно ці вправи я змінюю, постійно я це все аналізую на комп'ютері. Це не комп'ютер складаю я. Просто на комп'ютері в мене є цей весь перелік, який полегшує мені аналіз, оце от коригування, все, одним словом, сподіваюся, ви зрозуміли, як це все працює. До речі, так само я працюю зі своїми онлайн-клієнтами, але з офлайн, тими, що в залі, крім того, що я складаю оцей план тренування, також я працюю з ними конкретно в залі, я конкретно працюю з однією людиною. Немає такого, що до мене прийшла одна людина, а потім прийшло ще, крім тої людини, ще 4 людей, і він їх всіх разом тренує і називає це персональним тренуванням. Друзі, яке це персональне тренування? Персональне тренування – це коли ви працюєте конкретно з одною людиною.
А якщо ви ще берете ще 4 чоловік і називаєте ще їм також, що це персональне тренування, то це не персональне тренування, це групове тренування. От як проводять тренування в силових видах спорту, там бокс, єдиноборство і тому подібне. Там є групові тренування. Приходить група людей, там невеличка плата, і він зі всіма ними займається одночасно. А якщо людина хоче одна конкретно займатися, вона приходить одна, і це все коштує набагато дорожче. А от як прийнято в нас в залах в більшості, тренери-заробітчани, я це називаю, приходить людина на тренування, він крім нього на цей час бере ще 5 чоловік і всіх одночасно тренує, може ще й сам одночасно з ними тренуватися, просто каже, роби цю вправу, потім каже, роби ту вправу, потім ту, а з якою вагою ти робив, а ти сам запам'ятаєш ці ваги, дехто і бачив, деякі клієнти навіть самі собі той щоденник ведуть, щось там записують на папірцях, а тренер взагалі собі сидить, бамбук курить чи в телефоні там. Я і такі випадки бачу, і такі тренера є. Деколи може тренер взагалі дати якусь справу, піти десь там каву собі пити на бар. І таке також я бачив, і дуже часто таке я бачив, колись було. Зараз, правда, такого немає в нас в залі, але раніше таке траплялося, було таке, друзі. Тому, друзі, як ви зрозуміли, я працюю конкретно з людиною, слідкую за технікою виконання, як людина робить всі ці вправи, коли додати вагу, коли відняти, аналізую, показую, як правильно, на мою думку, робити ці вправи. Ну і відповідно даю різноманітні підказки по харчуванню. Людина може мене питати в цей час тренування, взагалі різні такі, що її цікавить, я на всі ці запитання відповідаю. Крім того, я потім цю програму можу вам висилати онлайн, якщо вам це потрібно, звичайно. Ви можете мати цю роздруківочку собі, якби в електронному вигляді. Це все, що ми робили. З якими вагами працювали, коли додали, коли відняли, які спліти в нас. Одним словом, які групи м'язів ми попрацюємо, одним словом, ви зрозуміли. Відповідно, як ви розумієте, це не може дуже дешево коштувати, це не поток. Відповідно, це все коригується, я орієнтуюся на рівень мінімальної зарплати в Україні і стараюся підганяти оці, допустимо, 10 тренувань під рівень мінімальної зарплати. Наразі мінімальна зарплата 8 тисяч гривень в Україні, відповідно, це трохи менше, це в районі $200, якщо брати перерахунку на таку міжнародну валюту. І, відповідно, стараюся тримати цю планочку до в районі $200. Наразі зараз, крім того, на це ще впливає показник мінімальної зарплати в Україні, наразі 8 тисяч гривень, тому зараз в мене 10 персональних тренувань коштують 8 тисяч гривень. Відповідно, якщо людина буде брати більше тренувань, там 10, 20, 30, відповідно, може бути менша ціна, там 7,5, 7, навіть і 6,5 може бути, але це вже тоді йде обмеження, немає так, що людина там взяла, наприклад, 30 тренувань, там заплатила відсотків на 20-25 менше за ці тренування, і потім ці тренування висять, що там людина 3 роки ходить. Ні. 10 тренувань в місяць, орієнтовно так, 10 тренувань в місяць. Тобто 30 тренувань, якщо людина ви за 3 місяці не виходите, ці тренування, вони згорають, щоб не було ніяких хвостів, і щоб вас стимулювати, ходити, не пропускати ці заняття. Тому наразі така, я вам розказую, скільки коштують, як це все відбувається, яка ціна. Для прикладу вам, щоб ви розуміли, наприклад, тренера, які можуть брати там, наприклад, 10 тренувань може коштувати не 8 тисяч, може 4, наприклад, тисячі коштувати. Але ви зрозумієте, що це ви не отримуєте ніякого плану. Фактично це все з голови, фактично це все пишеться програма тренувань на колінці. Тренер щось там згадує, або ви самі згадуєте, як це робити. Тренер може ще, крім вас, брати ще собі там декілька чоловік тренуватися. Відповідно, як ви розумієте, це все не персональні тренування. Щоб ви орієнтувалися, які ціни взагалі, наприклад, на персональні тренування. Наприклад, в Польщі, наскільки мені відомо, люди приїжджали з Польщі, розказували, що там, наприклад, ціна одного персонального тренування стартує від 20 євро. 20 євро, це, як ви розумієте, більше, ніж 800 гривень на наші гроші. Відповідно, але це в початківців, більш досвідчених тренерів, там може ціна і 30 євро, і 40, і 50 євро в Польщі коштувати. Відповідно, людина приїжджала з скандинавських країн, з Швеції, казала, що там персональне тренування коштує 50-60 євро одне. Відповідно, в Італії, я питав, приїжджали люди, казали, що там також в районі коливається, наприклад, ціна між 35 і 60 євро. Як ви розумієте, це набагато дорожче, ніж оце тренування в Україні, зокрема, що в мене. А чим то тренування, яке загально проводить більша кількість тренерів, просто так собі,
сильно не парячись, скажімо так, на цих тренуваннях, це ще дешевше. Відповідно, от, якщо ви поцікавитесь, яка ціна персонального тренування, наприклад, в Сполучених Штатах, то там ціна може стартувати від таких початківців, які взагалі прийшли, дупля не б'ють, там десь якісь курси закінчили, в них ціна може стартувати від $70 за тренування. Таких більш досвідченіших 100-150, таких супер досвідченіших може бути і 200, і 250, і навіть до $300 за тренування проходити. Тому, якщо щоб ви орієнтувалися, наразі, на мою думку, це досить для того рівня, що я пропоную, оце от тренування, як я його проводжу, як я це все розробляю, як я за цим слідкую, як я фанатію від цього, я кайфую від цього. Це моє життя, це не є хобі, це не є тимчасове заняття. Я живу цим, зрозумійте, я віддаю частину енергії людині. Я живу, я спілкуюся з вами, я підтримую вас, я стимулюю вас, я мотивую вас своїм виглядом, своїм прикладом. Друзі, мені 53 роки, ціль ніякого старіння. Завжди якісне функціональне тіло. Це я мотивую вас цим, мотивую, розумієте? Я сам так займаюся, сам все це роблю. Це не те, що я це не роблю, а там вам даю, робіть це, а сам зовсім схожу, товстий, грубий, жирний, не тренуюся, якісь теоретичні знання, друзі. Ні, це все підтверджено на практиці. Я живу сам, я живу цим життям, це моє життя. Харчування, тренування. Тому, якщо вас це цікавить, розповім вам, як це відбувається, наразі яка ціна і чому вона вища від ціни інших тренерів, які проводять ці тренування. І я вважаю, що це це справжня робота. Не кожна людина зможе це робити, не кожна людина зможе це розробляти, слідкувати, показувати. Тим більше я виступаючий бодібілдер, виступав на змаганнях, як ви розумієте. Мало хто з тренерів може цим похвалитися. Я зайняв в 2006 році друге місце на змаганнях НАБА в категорії бодібілдинг у своїй ростовій категорії. Тому, друзі, друге місце, Кубок України, 2006 рік, Кубок НАБА. Потім я виступав ще і в федерації IFBB, але це вже було в мене, не дуже успішно я був виступив, це вже було на закаті, так би мовити, моєї стероїдної кар'єри. Потім я вже виступав без стероїдів, як ви розумієте, відповідно, ніяких великих місць я вже зайняти не міг. Люди дуже дивувалися в ІФББ, коли я їм казав, що я не використовую ніяких стероїдів. Відповідно, високі місця я там не займав. Але от найбільше моє досягнення – Кубок НАБА України, 2006 рік, друге місце в своїй ростовій категорії. Тому, друзі, я це все пройшов. Сушки, набір маси, харчування, вправи – це моє життя, я живу цим. Наразі так. Сподіваюся, відповів на це запитання більш детальніше. Андрію Кобрину, якщо вас цікавить, є посилання на мої соцмережі в описі до любого відео на Ютубі. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся, будемо працювати. Буду вас слідкувати, мотивувати, розробляти вам програми тренування, займатися з вами, і все буде у вас окей. Ніяких травм у вас не буде. Я гарантую, якщо ви будете виконувати всі мої вимоги по харчуванню, по питному режимі, по тому, як ми будемо збільшувати ці ваги. Якщо ви будете виконувати всі мої вказівки, у вас не буде ніяких травм, будете мати завжди якісне функціональне тіло і не будете ніколи старіти, як і я, друзі. Отже, друзі, якщо вам було цікаво, ставте вподобайк, підписку, пишіть якийсь коментар. Відповідно, до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, ніякого старіння. Мені вже 53 роки, 10 років без форми, ви зможете так само. До зустрічі!